час клінічних досліджень побічні ефекти спостерігалися приблизно у 10% учасників. Побічні ефекти були незначними і вираженими короткотерміново. Найчастіше це прояви з боку шлунково-кишкового тракту, відчуття нудоти, біль у животі. Головний біль, проблеми з шкірою, свербіж, висипка. До речі, важливо не забувати та вірно диференціювати висипання на шкірі, яке може бути як алергічний прояв, але, наприклад, як прояв вторинного сифілісу, так як ми консультуємо та надаємо профілактику людям з високим ризиком інфікування не лише ВІЛ, але й інших інфекцій, що передаються статевим шляхом. Розглянемо приклад виникнення побічних реакцій під час проведення дослідження серед споживачів ПРЕП PREP стадії. Отже, серед 544 осіб, які приймали доконтактну профілактику, побічні реакції різного генезу, зібрані зі слів клієнта, були у 13 людей. З цих 13 людей, які мали різного ступеня вираження побічні реакції, 11 повернулись до використання ПРЕП після незначної перерви. Тобто, серед 544 осіб, які отримували доконтактну профілактику ПРЕП, лише 2 людини відмовились від прийому через небажання приймати як наслідок негативних відчуттів, а саме побічних реакцій. Також побічні ефекти можуть бути довготерміновими. Підвищення показників креатиніну зазвичай тимчасове. Рівень показників вертається до норми після припинення вживання ПРЕП. Але даний вплив розглядається як вплив на ниркову систему. Втрата мінеральної щільності кісток. Всі показники відновлюються після припинення ПРЕП. Проте також зауважте, що досі немає повноти інформації щодо незворотніх змін під час вживання тенофовіру як доконтактної профілактики на кісткову тканину. Більш детально з побічними діями ви можете ознайомитись відповідно до інструкції препарату. Під час кожного візиту медичний фахівець чи соціальний працівник повинен проводити роботу з прихильністю та нагадувати щодо важливості використання інших методів профілактики, які захищають від інфікування ВІЛ та інших захворювань. Консультація має включати збір даних щодо побічних реакцій, які виникають, якості життя клієнта та інших питань. Консультація також має включати збір даних щодо побічних реакцій, якості життя клієнта та інших аспектів, які є важливими для медичного фахівця чи клієнта. Консультація клієнта або клієнтки з різних груп ризику будуть відрізнятися. Розглянемо декілька прикладів консультацій. Наприклад, консультація для дискордантних моногамних пар буде включати інформацію щодо N дорівнює N. Вірусне навантаження невизначальне, не передається. Формула N дорівнює N, нагадаю, не визначається, дорівнює не передається. Має містити також інформацію щодо важливості прийому антиретровірусної терапії ВІЛ-позитивною людиною та використання презервативів. З досвіду консультування скажу, що клієнтам, які перебувають у дискордантній парі, доволі зручно приймати пігулки в той самий час. Не забувайте, що клієнти не завжди відкриють повну інформацію стосовно свого сексуального життя, різноманітних сексуальних практик, під час парних консультацій. Тому іноді консультація повинна бути індивідуальною. Також ще раз акцентую свою увагу, що ми в жодному разі для консультації ВІЛ-негативної людини не потребуємо жодної інформації щодо ВІЛ-позитивного клієнта з дискордантної пари. Другий приклад
Розглянемо консультацію вагітних жінок. Дана консультація повинна включати інформацію стосовно важливості супроводу спільного зі спеціалістами поведення вагітності, моніторингу функції нирок та інших показників. Протипоказань щодо вживання ПРЕП для вагітних жінок немає. Наступним прикладом розглянемо консультацію секс-працівників, що повинно включати також інформування щодо ризиків небажаної вагітності, попередження насильства з боку клієнта. Також, за можливості, необхідно надавати інформацію щодо ПРЕП секс-менеджерам для розширення попиту на ПРЕП серед працівників та працівниць секс-бізнесу. Наступним прикладом розглянемо консультацію для людей, що вживають наркотики ін'єкційно. Потрібно проводити роботу та консультувати щодо програми замісної підтримувальної терапії, інформувати щодо важливості використання власних голок разового використання. Тепер розглянемо консультацію гетеросексуальних та гомосексуальних, цис та трансгендерних людей, які практикують анальний та або вагінальний та або оральний секс, що мають високий ризик інфікування внаслідок ризикованих практик. Це наявність більше одного партнера, секс без презерватива, партнери, що мають невідомий статус, наявність таких протягом останніх 6 місяців. Даних клієнтів необхідно консультувати щодо використання комплексних засобів профілактики ВІЛ та інших захворювань, відповідно до приналежності до однієї з ключових або декількох ключових груп, наявності однієї або декількох сексуальних практик, які практикують цис чи трансгендерні люди, медичний фахівець або соціальний працівник повинні рекомендувати відвідувати суміжних спеціалістів – проктолог, гінеколог, уролог, ендокринолог, отоларинголог, нарколог тощо. Ми повинні не забувати щодо важливості повноти збору анамнестичних даних, так і завдяки якісно зібраній анамнестичній інформації ми можемо попередити та зменшити шкоду, якщо клієнт має додаткові ризики. Для прикладу, розглянемо консультування щодо зменшення шкоди під час вживання речовин хімсекс. Хімсекс – речовини – це використання речовин наркотичного переліку. Це, наприклад, кокаїн, амфетамін та ненаркотичного, алкоголь, похідні нітратів під час заняття сексом для зміни гостроти відчуттів. Або ж інше поняття, яке набирає популярності в Україні – використання неін'єкційних наркотиків, клубних наркотиків. Це напівсинтетичні сполуки амфетамінового ряду, що відносяться до групи фенілу, етиламінів, широко відома під сленговим ім'ям екстазі, діетиламін, лізергінової кислоти або абревіатура ЛСД, кокаїн, альфа-метилфеніламін, амфетамін, кетамін-гідрохлорид. Будь-якій людині не подобається осудження, а тому медичний фахівець, соціальний працівник повинен нагадати щодо важливості відмови від даних практик використовування наркотичних чи ненаркотичних речовин. Або ж повідомити щодо зменшення шкоди. Це, наприклад, використовувати лише свої засоби профілактики, використовувати лише свої засоби для вживання наркотиків, забезпечувати водний баланс, поповнювати електролітний баланс, не змішувати різні речовини, бути на самому під час вживання та мати змогу звернутися за допомогою. Звісно, дану консультацію потрібно проводити після того, як із клієнтом налагоджені довірчі стосунки.